Грабіж у людному місці. Вчора ввечері на вулиці Сихівській зловмисник напав на чоловіка поблизу торгового центру, вдарив по голові та забрав цінні речі – сумку і мобільний телефон. Очевидці швидко зреагували і викликали на місце патрульних. Копам вдалося затримати крадія, який намагався втекти. Постраждалому надали медичну допомогу. Як з'ясувалося, нападник – 35 років, мешканець Бузького району. При обшуку у нього виявили речі, які зникли у потерпілого. Зараз він перебуває в ізоляторі тимчасового затримання. Йому загрожує від 4 до 6 років позбавлення волі за вчинення грабежу з насильством.